управлінням архітектури, регулювання забудови та земельних відносин міста, виконавчого комітету міської ради, 21 грудня проведено громадські слухання щодо проєкту містобудівної документації на місцевому рівні. Обговорення розпочалося ще в нас 21.11.2022 року. Повідомлення відповідні були розміщені на сайті міської ради та в газеті «Сміла». Громадське обговорення проводиться на виконання вимог статті 21 Закону України про регулювання містобудівної діяльності та постанови Кабінету міністрів 555 та 926. Фактично планують внесення змін до детального плану території, обмеженої вулицями Мазура, Академіка Вернадського та багатоквартирної забудови вулиці Богдана Хмельницького з розміщенням об'єкту обслуговування транспорту СТО. Проєкт змін до детального плану території – це документ місцевого значення, замовником якого виступив управління архітектури, розробник ФОП Чебиряк Юрій Вікторович. Це зміни до існуючого детального плану території, який був затверджений у 2020 році. Ну, в силу певних обставин змінилися наміри забудови території, на яку він поширюється, і було ініційовано внесення змін до цього детального плану території. Детальний план території було винесено на розгляд архітектурної містобудівної ради при Черкаській районній державній адміністрації. Там його розглянули і погодили, що дало нам право оголосити громадське обговорення і відповідно громадські слухання. На даний момент пропозицій, зауважень не надійшло ні від кого, що нам дає право його залишити в такому вигляді, як він наданий на проектному плані. Як результат проведення громадських слухань було зазначено відсутність зауважень та пропозицій до проєкту змін до детального плану території протягом 30 днів в письмовому та усному вигляді. У зв'язку з тим, що у нас громадськість не прийшла, представники громадськи не прийшли, немає зауважень, пропозицій, відповідно, погоджувальна рада не буде скликатися. У присутніх пропозиції зауваження є? Немає. Ну, якщо у нас немає пропозицій зауважень, я пропоную проголосувати за те, що громадські слухання відбулися із подальшою рекомендацією винесення проекту змін документації містобудівну на затвердження сесії міської ради. Також у грудні управлінням архітектури 28 числа проведено ще одні громадські слухання. Цього разу щодо детального плану території, обмеженої вулицями Незалежності Семена Палія та багатоквартирними житловими забудовами номер 75-77 по вулиці Незалежності. Замовникам цього детального плану відповідно до закону у нас виступають органи місцевого самоврядування і відповідно рішенням міської ради у нас замовником управління архітектури виступило. Розробником детального плану у нас був ФОП Чебиряк Юрій Вікторович. Після того, як містобудівна документація була розроблена, вона була передана на розгляд нашої містобудівної ради при архітектурі в Черкаському районі державної адміністрації. Розглядалася на цій містобудівній раді і була схвалена без зауважень 2.11.2022 року. На громадських слуханнях було презентовано сам проект містобудівної документації на місцевому рівні – детальний план території. Детальний план є зараз не тільки містобудівною, а і землепорядною документацією, тому в цьому детальному плані в нас є як містобудівна, так і земельна частина. Сформовані земельні ділянки детальним планом. Ділянка знаходиться на вуглу вулиць Незалежності Семена Палія. Мета детального плану – уточнення положень генерального плану міста Сміла. Як ви знаєте, генеральний план міста Сміли був розроблений проєктним інститутом Служби безпеки України і затверджений у 2021 році. Відповідно до положень генерального плану, в цій частині міста і на цій ділянці передбачена оця забудова ринкового комплексу, ось міні-ринок. Чітко по генеральному плану в цьому місці передбачений цей об'єкт. Так що, розробляючи цей детальний план, фактично ми вже просто деталізували рішення самого генерального плану, уточнили більш конкретно, більш, так сказати, з усіми нюансами, так сказати, розташування цього об'єкту. На час проєктування тут знаходились існуючі споруди, торгівельні павільйони, кіоски. Забудова трошки така неупорядкована, тому що поступово нарощувалися ці об'єкти.
От. І наше було завдання впорядкувати, придати цьому місцю нормальний містобудівний планований вигляд цієї території. І нашими рішеннями пропонується об'єднати ці всі об'єкти в два таких структурних елемента. Ось один ближче до вулиці Незалежності, по червоній лінії вулиці, прохід з дотримуванням протипожежних відстань і друга частина цього ринкового комплексу. Як результат проведення громадських слухань було зазначено відсутність зауважень та пропозицій до проєкту детального плану території протягом 30 днів в письмовому вигляді. У присутніх на засіданні представників громадськості, що проживають в зазначеному мікрорайоні, теж зауважень не було. Тож запропоновано подати цей документ на затвердження міській раді.